ще кудись йти. Ну, ти у тебе дорогий товар. Та це найкращий, то клятина якась. Чи тобі очі повилазили? Це краще, що може бути від пасри до бастарду. Мій пане, підходь до мене. Подивись на моїх дівчат. Підходь скоріше. Подивись на моїх красунь. Ах, ти що лодивився? Мій пане, мій пане, ходіть тут до мене. Що ти привіз, Ахмед? Іди сюди, любий! Пане, дорогий, я прошу тебе, іди до мене. Ні, я в тебе прошу. Я тебе розливляю. Ну, подивіться. Подивіться. Відчувай, давай. Яка нога. Ай, красуня. Іди сюди, я прошу вас. Вон, які зуби, гляньте. А? Недорого коштує. Мій пане, подивися, мій товар. Іди звідси. Чакав. Ну, я прошу вас. Товар у мене. Це що в тебе не казати? Це собака. Це мій син собака. Ну, покажи. Суми порахую. Які хороші. Ніжні, як раз так звукую. Купуєш? Купуєш? Подивися, вона гарна до роботи. Погляд. А? Оля, добрий товар. Та хіба це товар? Ай, та що ображаєш? Це найкращий товар на Бред-базарі. Родичко, що ти хочеш за цю маленьку, а? Слово буде подавати. Скільки хочеш? Я за неї дорогу не візьму, мій пане. Мані, нарі. Добре, один. Добре, два. Добре, добре, два. О, добре, один. Добре, два. Добре, прощавай. Пане, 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 добре, один. Хіба витримає материнське серце? Не. Забирай! Пане, дорогий, поглянь! Мій товар найкращий, поглянь! Он диви! Ах, яка краса, а! Поглянь, я прошу тебе! Глянь, диви! О! Мрушися, ти! Ах, глянь, бач, яка краса! Ну, купляй! Пане, в мене і ще є! Пане! Як на тебе! Дивіться! Ну, глянь! Он! Що ти продаєш цей шлак? Дорогий, пане! Подивись, пане, я прошу тебе, люб'язний мій, поглянь, який товар, яка краса, яке волосся. Підходьте, будь ласка, до мене, підходьте, будь ласка, подивіться, які красуні, які, подивіться, о, яка гарна, статня, візьми, мовчу, подивись. Покажи мені, ось цю. Ні, вона вже продана. Бачі. Тобто як продано? Навіщо ж ти її вивів на ринок? А мені ніде її лишити. За неї зараз повинен прийти хазяїн. Ти чув? Він сказав, що вони тебе продали. Так. Мене продано як худоб. Мені здається, що Сафар бреше. Адже він тебе нікому не показував, а жінок так не продають. Навіщо йому брехати? Не знаю, Настуня. Я з тобою ось про що хотіла поговорити. Давай поклянемося одна одній. Якщо кому-небудь з нас буде добре, хай не залишить другу біді. Так, Кларо, я клянуся тобі. І я клянуся. Вона, мабуть, є стільки, що пустить по світу любого хазяїна. Ну. До того ж в неї злий погляд. Та вона, мабуть, зла, як змія. Вона ніжна, як пройняща зоря. Вона буде лагідна до свого хазяїна. Вона навчалася у кращих вчителів кафії. Ти тільки поглянь, які в неї груди, які очі, яке волосся. Ну, подивись. А, груди. Груди. Подивись. Ну, скільки коштує ця досконалість? Всього 85 монет. Та
Хай тільки. Хай тільки. Ти хоч за такий товар 85 монет? Так. Ну, ви чули, люди, він хоче 85 монет. Ну, добре. Зараз до копу, це я готовий поступитися. Але це самогубство, яке заборонено. Куран. 80. Кажи справжню ціну. Інакше тут станеться вбивство, котре теж заборонене Кораном. Ну, добре, 60. Та ні, монети менше. Присягаюсь могилою пророка. 60, кажеш? Так. Добре, беру. Дай сюди. Хоч і грабуєш ти мене? Я? Люди, та за таку дівчину я міг би взяти півмішка золота, і то було б замало, люди! Гаразд, замовкну. Справу закінчено. Ага. Годі, будь задоволений цим. Пам'ятай мене. Прощай. Я тебе ніколи не забуду. І ти пам'ятай мене. Ану ж. Подивимось. Послухай, купець. Продай мені це звірятко. Я дам за неї втричі більше, ніж за цю дівчину. Я вже одержав за неї гроші. Великі гроші. Назови свою ціну, купець. Назови свою ціну, я сказав. Я Ахмед. Мене всі знають в Стамбулі. Я ніколи не торгуюсь. Коли мова йде про справжній товар. Я сказав, що її вже продав. Кажи ціну. Я не можу. Ось, до речі, йдуть її хазії. Та давай, давай. Добре. Прощай, купець. Зараз вони будуть тут, я їх бачив. Подивіться на грибів, у мене найкраща жінки. Рогович з нестерцим пухом, підходь, дивись, кумур. Роступись. Найкращі жінки. Ваша величність, мене здивувало ваше бажання особисто побувати на Вредбазарі. Та, можливо, це і слушно. Тут багато чого цікавого. Ну, і рухала зовсім не цікавість. Що саме? Мені набридли ці дурні обличчя служниць у палаці. Я хотіла на власні очі переконатись, чи дійсно перестали в Стамбул поставляти гарних жінок. І що, переконалися? Здається, це справді так. Вони пообіцяли зараз. Та коли вже? Та скоро приїду. Стояти, скажи. Ти не хвилюйся тільки. Приготуйся, повернися. Вони чекають на дуже багатих покупців. Звідки ти знаєш? Звідки? Погляд на їхній веселий вигляд. Гадаєш, це випадково. Вони підкупили когось зі слуг багатого дому. То часто так роблять, мені розповідали. Чого ти радієш? Яка різниця, до кого нас буде продано в неволю? Мені здається, жити в багатстві краще, ніж в злиднях, навіть не волі. Подивіться на мій товар. Мальча, жадовий товар! Молоді дівчата, мов пуп'янки троян! Найкращі дівчата! Ви що, показилися? Позитіться! Забирайся звідси, шакал! Забирайся, собаку! Уб'ю! Забирайся! Дорогу! Нехай ваші очі ясні не минають від цих квітів саду Божого! Відійди ти, дорогу! Тут ти гузиш, собака! Ось дівчина. Ось. Біла, як сніг. Свіжа, як вранішня роса. Солодка, як виноград з Кипру.
з грудьми твердими, як гранати з Басри, з очима карими, що дарують щастя, навчена в школах для розкоші вірним, добра до танцю, до розмови, слухняна, як дитина, вміє крити тайну. Мені здається, це зовсім непогано. Прошу вибачити, ваша величність, я маю сумнів, щоб великому падишаху подобалось, як би це висловитись, така служниця. Принаймні, вона набагато краща за цю жахливу Фатіму, служницю Лили. Потім падишах все одно, на відміну від мене, не дивиться на обличчя своїх служниць, а мене дратують негарні обличчя. Як накажете, ваша величність, як накажете, плати за всіх. Як накажете. Щиро вдячні. Поглянь, скільки грошей, яке щастя. Ти лише не думай, ти купили до палацу падишаха. Розгрошиш. Я жодного разу не був у палацах падишаху, а ти будеш. Чому ти плачеш? Ти потрапила до найбагатшого дому, тобі пощастило. Тепер мене вже ніхто не викупить. Повір мені, мене 2-3 тижні, і ти сама відмовишся від викупу. Клянуся Аллахом. Дівчина моя. Яким чином ви збираєтесь розшукати її у Стамбулі? Нічого ж не відомо. Поки що не знаю. На місці буде видніше. Добудемось до Стамбула, знайдемо моїх друзів, порадимось з ними. Вони завжди знають, що відбувається. А коли тобі відома ситуація в місті, завжди легше в ній зорієнтуватися. Звідки мені знати, що я буду робити в Стамбулі, коли я перебуваю тут у Кафі? Ви не ображаєтесь. Просто мені хочеться почути щось обнадійливе. Добре, я заспокою вас. Я даю вам слово, ми знайдемо її. Навіть якщо нам доведеться пробратись до Сиралю, самого султана. Ви жартуєте. А Настя, вона така... Вона така... В неї справді міг би закохатися султан. Я не жартую. Я вірю, що в неї може закохатися сам султан. І не тільки султан. Та я даю вам слово, що ми розшукаємо її, знайдемо спосіб поговорити з нею. За будь-яку найвищу ціну. За будь-яку. Я вірю вам. От і добре. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Тільки не зламай мені руку, вона мені ще знадобиться. Ставте вітрила! Будемо виходити в море! Скоріше, скоріше! Сьогодні я бачила Махідевра. А вона робить вигляд, ніби нічого не стало. Я впевнена, що пихасті її черкешенки швидко злетить. Вона така хвалькувата, що її лише могила виправить. Ой, так, так. Давайте посидимо в заті. Зірка Махідевра вже давно зайшла, а вона все ще тішиться з того, що вона улюблена жона. Не забувай, що вона башка Дуні, мати принца, єдиного спадкоємця. Ну і що з того? Кожна з нас може народити сина. Може. Тільки він не буде спадкоємцем. Буде, якщо султан оголоситься в дивані. Не забувай, що ти лише одаліска. Син одаліски не може стати спадкоємцем престолу. Ти відмовилась би бути дружиною султана? Так.
хоча б тому, щоб не вбили мого сина. Коли на престол сяде новий султан, згідно з законом Фатіха. Для цього, принаймні, треба мати сина. Щоб народити сина, потрібно, щоб султан хоча б раз навідав тебе. Можна подумати, ти щоночі буваєш султаном. Досить замовкни, поки що тільки я була в султана. Так, була. Але він навіть не запросив тебе на своє ложе. Замовкни, дурепа, я тобі зараз очі видру. Зупиніться тут. Іди за мною. Ти і ти. Ставайте тут. Спробуй тільки торкнутися мене. Я повидираю тобі коси. Забери свої брудні руки. Це в мене брудні руки. Це ти брудна. Я зараз не знаю, що я з тобою зрив. Я тебе так потворю. Я зварку гавотися до нас, де Саїд. Великий падишах. Великий падишах? Великий падишах зараз волить зайти до гарем. Хутко до покоїв. Треба попередити служниць, щоб вони не зміли зводити очей до султана. Швидше, швидше! Я повинна причепоритися. Ой, мені треба зайти новий упір. Я певна, сьогодні він зайде до мене. Ще ніколи не бачив? А ти давно тут? Приведеш її до мене. Слухайся. Як батька покинеш, сам марно загинеш, річенькою бистренькою за Дунай полинеш. Бодай тая річка кушерем заросла, вона ж мого товариша за Дунай занесла. Бодай тая річка риби не плодила, Бог поміч. Дідусю. Господи, слава тобі, Господи, що дав мені зустрітися з християнською душею. Звідки ти тут узявся, синку? Нещастя привело. Це ясно. Щасливі християни сюди не потрапляють. Невільник ти? Ні. Поки що ні. А я от 30 років був у неволі. А тепер от, коли осліп, то й став вільним. Як же ти став вільним? А дуже просто. Як я осліп,
то господар вигнав мене. Для чого я йому сліпий? А то я й хожу і прошу милостиню. Де ж його совість? Пес бусурманський. Що йому робити? Він і сам бідний. Не прогодувати йому зайвого рота. Ти що, збожеволів? Що ти базікаєш? Мене ніхто тут не чує. Так, але ми знаходились у Стамбулі. Він слушно каже, синку. Ми у Стамбулі. А тут швиденько твоя голова прикрасить чорні мури баб і гумаюн. Треба бути обережним. Ходімо, ходімо скоріше. Прощавайте, дідусю. Прощавайте. Прощай, синку. Прощавайте. Ходімо, не барися. Прощай, синку. Храни тебе, Господь. Ою, олі могила, з вітром говорила. Ой, вітре пунесеньки, щоб я не чорніла. Іди, не бійся.